Всеукраїнський науково-практичний семінар «Психологічна допомога при психотравмі» розпочався 24 вересня на психологічному факультеті ЧНУ імені Богдана Хмельницького. У зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, ми всі відчули, що дуже нагальною стала потреба психологічної допомоги саме при психотравмі. Бо стани, які переживають наші громадяни, співвітчизники, вони пов'язані з сильним стресом, з погрозою життю. І ці стани стосуються саме моменту психотравми. Захід був запланований з метою підготувати практичних психологів, які навчаються в університеті, та налагодити співпрацю з працівниками, що пов'язують свою діяльність з надзвичайними ситуаціями. Наш семінар науково-практичний передбачає декілька напрямків роботи. Це перш за все і теоретичні засади надання психологічної допомоги при психотравмі, так, ми на цьому робимо акцент. Другий напрям пов'язаний із методами, напрямками роботи практичного психолога із суб'єктом, який має, так, психотравму, пережив психотравму. Наступний напрямок пов'язаний із глибинно-психологічним спрямуванням методів надання психологічної допомоги. І окремо ми ще розглядаємо надання психологічної допомоги суб'єкту в екстремальних ситуаціях життєдіяльності. Захід відкрила Тетяна Запорожець, заступник проректора з наукової роботи та міжнародних зв'язків ЧНУ імені Богдана Хмельницького. Сергій Мартюшенко розповів про психологічну допомогу при екстремальних ситуаціях. Перша частина, я даю можливість, це хвилин 20 людині виговоритись. Другий стан, це проводиться дискусія, обмін тим, що відбувається. І наостанок, це десь 10, в залежності від ситуації, 10-15 хвилин, я надаю можливості людині по турбуватися про себе. Тобто, що людина може взяти для того, щоб привести себе в порядок. Про роботу психолога в осередку надзвичайних ситуацій та про вміст валізи психолога зазначає Леся Коротяєва. Це аптечка. Я завжди на цьому наголошую. І в якій знаходяться всі заспокійливі препарати. Прозорі пластикові пакети. Це для того, щоб якщо ДТП, людина могла часто бачити по телебаченню розкидані речі по дорозі. Зібрати речі, допомогти людині. Це перше призначення. Друге, людина в таким збудженому стані, в стресовому стані, може бути рвота, може бути, ну, різні там процеси. Це теж для дітей з таким позитивним змістом, альбом для малювання, розмальовки. У мене були розмальовки, ми вже їх пороздавала, коли робила з дітьми-переселенцями. Велика кількість м'яких іграшок. Іграшки назад не забираю, дитина пугається, я віддаю. Також на семінарі студентам розповіли про боротьбу з гнівом, особливості надання допомоги при психотравмі та посттравматичний стресовий розлад. Захід продовжується наступного дня. Для студентів провели майстер-класи з психології. Семінар завершився круглим столом.